Анна Временко показує світлину свого найкращого друга Константина. Вони знайомі ще з студентських років. От з першого такого моменту спілкування ми якось одразу відкрилися один одному. Ми не розглядали один одного як потенційно, можливо, колись майбутніх чоловіка і дружиною. Ми просто були друзями. Дружили-дружили і одружились. Анна в дружбу між хлопцем та дівчиною не вірить. Тому що, як показує наш досвід, дружба все одно закінчилася стосунками і сім'єю. Психологиня Олександра Куцюк розповідає, коли між людьми виникають приятельські стосунки, вони вже одне одному подобаються. І стать тут ні до чого. А якщо брати відносини конкретно чоловіка і жінку, хтось все одно з партнерів побачив іншому партнері ту людину, біля якої хотілося би бути більш довше. І тому, як правило, так, є винятки, винятки із правил завжди існують, але, як правило, хтось із цієї пари друзів все ж таки більш прихильний до іншої людини, аніж іншої. Справжня дружба чомусь вважається рідкісним явищем. Та, на думку психологів, це зовсім не так. Родинні, да, зв'язки, коли там твоїм другом стає якийсь там чийсь брат з твоєї сім'ї чи куми. Коли ми приходимо, наприклад, в новий колектив і утворюється робоча дружба, тобто з людиною інтереси по роботі. Коли, наприклад, це жінка в декреті, вона починає більше спілкуватися з жінками, які теж в декреті. Існує думка, що дружба зароджується тільки між чоловіками. Психологиня розповідає, насправді все залежить від психотипу людини. Але зізнається, відмінності між чоловічою і жіночою дружбою все ж є. Якщо брати чоловіків, вони іноді більш стриманіше просто з'ясовують відносини. А жінки, вони більш емоційніші і, як правило, на емоціях ми можемо наговорити багато того, про що будемо жалкувати. Для одних друзі – це підтримка у скрутну хвилину, для інших – приклад для наслідування. Мельничани розповіли, своїх друзів мають за що любити і цінувати. Дружба – це саме-саме-саме, мабуть, в житті. Ми завжди заходимо підтримку, розуміння, поради, секрети, які ми тримаємо вже понад декілька десятиліть. Поважають один одного, допомагають один одному. Ніколи тебе не образить, не кине у важкі, ну, у біді. Це те, коли ти чувствуєш підтримку, навіть тоді, коли немає з боку біля тебе цієї людини, ти просто відчуваєш щось всередині собі. Олександра Семенюк, Ірина Мацюк, Юрій Старушкін. Новини міста.